На параді учасників – студентські збірні Луганської, Київської, Одеської, Хмельницької, Закарпатської, Сумської та Запорізької областей. Господарі представлені командою, основу котрої склали студенти Національного університету «Запорізька політехніка», більшість з яких є гравцями місцевої команди Суперліги «Мотор політехніка». Запоріжжя є традиційно сильнішим центром гандболу в Україні. Тому ми з радістю відкликнулися і запропонували проведення саме універсіади саме в Запоріжжі. Згідно з регламентом змагань, команди-учасниці розподілені на дві підгрупи – 4 та 3 збірних відповідно. На попередньому етапі у підгрупах команди зіграють за коловою системою, тобто кожна проти кожної. Потім з кожної підгрупи перші дві команди складають так звану четвірку, яка розіграє перше-четверте місце також по колу з заліком попередньої гри в підгрупі. Після завершення церемонії відкриття на паркет Палацу спорту вийшли гандболісти студентських команд Запорізької політехніки та Луганського національного університету імені Івана Франка. З перевагою у 3 м'ячі 34-31 перемогу здобула запорізька команда. Найкращим її гравцем став лівий крайній Олександр Касай. На його рахунку 10 влучних китків. Каже, зі студентами з Луганщини, можливо, знову зустрінуться у фіналі. Пацани дійсно сьогодні показали хорошу. Юзаки дійсно сьогодні продемонстрували гарну гру проти нас. Зіграли гідно. Ми ж зробили напрочуд багато помилок у нападі. Але у грі була присутня інтрига, а це завжди подобається глядачеві. Матчі за призові місця 16-ї всеукраїнської літньої універсіади з гандболу у Палаці спорту «Запоріжжя-Алюмінбуд» відбудуться 12 червня. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.